Ну і от тепер тільки по візах Україна запроваджує візовий режим для громадян РФ. Краще б заборонили, звісно, його зовсім. Від усім громадянам Росії почне він діяти вже з 1 липня, так повідомив президент України Володимир Зеленський. Сьогодні Кабмін ухвалить це рішення і припинить безвізовий режим з агресором. Тобто постанову про припинення дії угоди між урядом України і урядом Російської Федерації. Була така угода про безвізові поїздки громадян України, Російської Федерації, застосування деяких міжнародних договорів. І стосовно цього якраз їздили ми без візи навіть по внутрішніх паспортах. Тепер цього всього не буде і треба як максимально зробити такі вимоги, щоб росіяни не могли в'їхати просто сюди ніяк.